Загалом від початку доби, за даними Генерального штабу Збройних сил України, на фронті відбулося 106 бойових зіткнень. Зараз долучаємо до ефіру Владислава Волошина, речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія». Пане Владиславе, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас, вітаю наших глядачів. Пане Владиславе, отже, ми бачимо, що противник веде інтенсивні наступальні операції на східних напрямках. А яка ситуація на півдні? Два тижні тому Дмитро Луховій, колишній речник УСУ «Таврія», повідомив, що ворог збільшив військову активність на півдні України, посилив штурми, обстріли в зоні оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія». З іншого боку, речник Легіону Свободи Костянтин Денисов напередодні буквально повідомив, що на Запоріжжі росіяни підтягнули резерви. Це, ну, буквально цитата, і активізували наступальні дії після певного затища. То що відбувається на півдні зараз? Ну, на півдні ситуація на даний момент, звичайно, не така гаряча, як на сході. Проте теж дійсно противник готується до того, щоб відпочати активізацію своїх бойових дій. Зокрема, за даними нашої розвідки, в районі Приютного росіяни збирають особовий склад штурмових груп, проводять з ними заняття і готуються до того, щоб розпочати штурмові дії. Крім того, за даними нашої розвідки, кілька днів тому з автомобільної бази резерву Південного округу Росії були отримані 25 автомобілів «Багі». Ну, це такі автомобілі, які застосовуються для того, щоб по бездоріжжю швидко долати місцевість і проводити такі штурми. Саме тому можна зробити висновок, що готуються до того, щоб активізувати свої наступи, свої штурми саме на Запоріжжі. А чи можна судити про якісь плани або цілі, яке командування ворога ставить перед цими військами, цими підрозділами? Ну, звичайно, тому що, звичайно, можна судити про те, що, по-перше, не лише активізувати для того, щоб мати якесь просування вглиб української території, а для того, щоб мати якісь успіхи на цьому напрямку. Тому що на півдні росіяни успіху не мають, на відміну від інших ділянок лінії бойового зіткнення. Тому будуть активізовуватись і тут, на цьому напрямку. А скажіть, будь ласка, якщо говорити про, ну, от плани, ми приблизно поговорили, то який ресурс для цього має ворог, тобто які резерви він підтягує? Той такий Костянтин Денисов, про якого вже казав, він згадав про сухопутні коридори з Криму, яким росіяни, мовляв, женуть техніку, боєприпаси, особовий склад. А чи дійсно так? Чи йде масове підтягування резервів росіянами? Ну, я не знаю, звідки Костянтин Денисов бере подібну інформацію, про те, що дійсно росіяни збільшують кількість своїх сил і засобів. Це дійсно так, проте це не настільки багато, щоб казати, що йде якесь накопичення для, ну, для найшвидшого десь проведення бойових дій, там, наступів. Йде приблизно в тиждень там 2-3 до 5 тисяч особового складу. Приблизно таке нарощення. Те, що воно йде із Криму і прибуває з Росії, ну, це без сумніву, тому що вони підтягують, проводять ротації, як нещодавно провели ротації певних підрозділів, і підтягують поповнення. А хочу запитати, а яку роль відіграє в ворожій логістиці оця залізнична гілка Ростов-Маріуполь, яку ворог вже використовує начебто? Ну, про це краще скажуть фахівці з головного управління розвідки. Проте я знаю, що вона застосовується для перекидання сил і засобів. А який відсоток, скажімо, перевезення, перекидання військ і перекидання живої сили, ну, це наразі я не готовий сказати.
А напередодні, виступаючи на дебатах Генасамблеї ООН, президент Зеленський зокрема повідомив, що Росія розробляє план атаки на українські АЕС. А хочу запитати, звісно, якщо можете розказати, яка ситуація навколо захопленої ними Запорізької станції? Чи активізується там ворог? Можливо, якісь пересування? Запорізьку атомну електростанцію використовують окупанти для того, що це база в них, як базу підготовки своїх екіпажів безпілотних літальних апаратів. З території Запорізької атомної станції, там недалеко до Нікополя, і звідти ворог проводить атаки на це місто, застосовуючи безпілотні літальні апарати. Тому на Запорізькій атомній станції сьогодні перебуває чимало російських військовослужбовців Росгвардії. Тому цей об'єкт, він має бути звільнений. Російські військові мають покинути цю атомну електростанцію. А сьогодні вона використовується в них як, скажімо, як щит, як прикриття, щоб по них не вели вогонь українські сили оборони. Безумовно. Хочу ще запитати. Ви згадали про багі, які переміщає ворог на фронт. І класична схема, про яку ми вже чули, і на сході вона використовується і так далі, це типу оці легкі транспортні засоби, багі або мотоцикли, з одного боку, які допомагають робити оцей нескінченний штурм, а з іншого, звісно, російська авіація. Наскільки вона активна на півдні? Знаєте, вже сьогодні росіяни застосовували авіаційні удари і на Придніпровському напрямку, і на Оріхівському напрямку, і на Голіопільському напрямку. Застосовували авіацію, яка завдавала ударів накерованими авіаційними ракетами. Тому застосування авіації є доволі інтенсивним саме на півдні у нас. Пане Владиславе, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час, звісно, за вашу роботу. Це Владислав Волошин, речник ОСУ «Таврія», був у нас на зв'язку. Дякую за можливості. Вдалого дня вам. До побачення.